Фонтан у літньому кафе – завжди додатковий бонус для закладу і принада для відвідувача. Фонтан тут був ще до війни. В інтернеті є його вигляд, як він виглядав до війни. Гарна фігура такої дівчини, світизянка тут була. Нащо його совєтська власть поламала, не знаю. Зате відвідувачі такого не роблять, розповідають у кафе. Переважно вони до фонтану не лізуть, не ламають його, ні. А кидають щось туди? Буває. Що? Таке, слухатки, кульочки, мусимо діставати. А монетки, на щастя? Таке також кидають, на дні валяються. Валяються монетки і у фонтанах на площі Ринок, але тільки допоки не приходять ловці дрібних грошей. Та від камери вони відвертаються і йдуть, а ось ця компанія охоче ділиться своєю бідою. Ми кинули окуляри. Звичайно. Палицею окулярів не дістати. Рішення приймають миттєво і самі ж себе заспокоюють. Що ми впадемо туди? Та не впадемо. Давайте. Оля, давай. Давай. Йохний бабас. Тут дуже гарно. Волось. Окуляри врешті-решт врятовані. Вибирається на гору і Оля. Тим часом іноземні туристи стрибок у фонтан одразу ж називають класним, хоч і дуже дивним. Ми зазвичай в Америці у фонтанах не плаваємо. У нас є спеціальні фонтани, де люди можуть усі разом плавати. Але у фонтани такого плану ми не пірнаємо. Зате у Львові пляж влаштували перед самісінькою оперою. Хіба що бракує піску на плитці. Поїхали погуляти і захотіли залізти в фонтан. А потім намучилися і вже так вийшло якось. Вони висохнуть, да, ми вчора теж тут були. Приходили купатися? Да, купатися приходили. А ви львів'яни чи ні? Ні, ми з Хмельницької області приїхали. Вже другий день тут в нас екскурсія. Хоча у воду тут кортить не всім, навіть якщо не проти мама. Ну, не насварила б це точно. Я не люблю воду. Холодно. І правильно кажуть ті, хто фонтанами опікується, бо водограй насправді не ванна і не душова. Це технічна вода. Ну, напевно, вона є з міського водопроводу, але, напевно, вона не є для купання. А фонтан є для того, щоб радувати, милувати око, а не для того, щоб купатися. Зараз у центрі Львова працюють 12 водограїв. Аби їх утримувати, на рік потрібно майже 170 тисяч гривень. А ще у круглу копієчку щороку влітає містові День десантників, коли хлопцям у смугастих майках для свята мало неба і землі. Ірина Вещишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.